святом матче. Ты наш Делян. Пожалуйста. Женя, на удужину у нас. И подоткнул наш Петру. Я починаю. Скрасимся. Молодец. Виталий Анатольевич. Дякую за службу. З українському на дозвіл. Дуже дякую. Зі святом вас. Дякую. Посміхається. Благодаря нашим вікторіям. Вікторіям вас. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю вас. Поранення отримав 1 жовтня. Дякую. Це люди діти. Діти вони. Так. Клас. Приємно. Що зайчики до них? Найкращі подарунки від дітей. Це точно. Стоїться. Вважаю дуже. Всього. Служу українському народу. І старший. Він наш живе, а все решта. Дякую. Як ви себе почуваєте? Можливо, ця ситуація нормальна. Дякую вам за захист. Ми так само захищаємо. Як на фронті, так тут. Захищаючи збереження життя для наших воїнів. Дякую кожному вашим сім'ям, дітям за те, що ви у нас такі є. Ну і від бійців вони всі кажуть, що лікарі, як вони кажуть, вищий клас. Тож дякуємо за ваш рівень. Я Андрійович, вітаю зі святом. Дякую за службу. Дякую. Дякую. Служу народу України. Вітаю вас. Дякую. Служу народу України. Дякую. Всім бажаю одужання. Всього найкращого. Дякую вам за велику службу нашій державі. Слава Україні!